Всім привіт! Мене звуть Богдан Буткевич і це проект «Без цензури» на порталі Censor.net. Не забудьте підтримати це відео лайком, залишіть свій коментар і обов'язково підпишіться на наш канал. Будьте в курсі і давайте відвоювати український YouTube разом. Поїхали! Зеленський дуже хоче посадити Порошенка. Судячи з усього, в офісі президента впевнені, що той золотий ключик, яким можна буде миттєво зупинити падіння рейтингу та керованості країною, це посадка президента п'ятого, тобто Порошенка. По-перше, я не ваш опонент, я ваш вирок. Весна прийшла, нікого не посадили, війну не закінчили, економіку угрохали. Фракція у парламенті вже остаточно розвалюється і просто таки публічно відмовляється голосувати за тих кандидатур, за які публічно ж таки вписується Зеленський. Це ми про міністра-табачника-плагіатора, шкарлета, якого пан Зеленський так хотів, наприклад, пропихнути на пост міністра освіти, але тим не менше фракція голосувати відмовилась. Що ж робити в такому разі? Правильно, сажати страшного кривавого баригу та шоколадного олігарха. І тоді виборці одразу знову повірять в найвидатнішого лідера сучасності. Ось тільки незадача. Майже все, що накопали вже два генпрокурори Зеленського по Порошенку, приходиться закривати. Через очевидну дурість або просто таки неможливість, принципову неможливість щось довести. Що й логічно, адже відкривалися ці справи за юридичними кляузами юридичної обслуги Януковича Андрія Портнова. Ну а те, що накопали, викликає, м'яко кажучи, сумніви в адекватності тих, хто зараз цю справу розкручує. Для тих, хто не в курсі, от як ви думаєте, по якій справі зараз відчайдушно намагаються закрити Порошенка? Може, нарешті мова йде про сумнозвісну формулу «Роттердам плюс»? По якій закупалося вугілля з окупованої частини Донбасу, нібито як закордонне і по закордонним цінам. Може, по справі Свинарчуків-Гладковських і розкраданнях в армії? Може, Генпрокуратура вирішила нарешті розібратися із такими собі мутними схемами Порошенка та Медведчука? Може, нарешті вирішили розворушити віденську змову з Фірташем та виганяння по безпреділу з країни Саакашвілі? Не вгадали. Порошенка зараз звинувачують у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі. Я не жартую. Так, через отримання Томоса на створення єдиної православної церкви України, яке в 100%, до речі, залишило уже місце Порошенка в історії. Ще одна новина, яку я дізнався тільки на цьому тижні. Виявляється, вони порушили проти мене ще одну справу. Називається вона... Дослівно цитую, я нічого не видумую, за розпалювання міжрелігійної ворожнечі шляхом отримання Томосу і створення православної церкви України. Награти Порошенко за це! Ще й за заявою представників секти Філарета, який ніяк не може змиритися з тим, що єдина православна церква України таки виникла, от правда очолив цю церкву не він. І тому саме його представники написали кляузу на Порошенка. Правда, в листопаді 2019 року, на момент якого його це УПЦ КП вже майже рік як формально не існувало. Чого ще можна було очікувати від людини та його прихильників, яка з 1966 по 1992 рік була фактично таким наглядачем від Москви за українським православ'ям, яка за великим то рахунком пішла у конфлікт з Москвою через те, що просто Москва не дала те, що він просив. Ну і не треба, напевно, нагадувати, що в радянські часи бути церковним ієрархом без співпраці з відповідними органами було просто неможливо. І вся ця активізація імені Генпрокуратури Венедиктової, особливо після інтерв'ю Зеленського «Українській правді», де він, в принципі, чітко сказав, що його ставлення до Порошенка – це, по суті, лічняк, виглядає особливо жалюгідно на тлі того, що у Порошенка зараз особисте горе. В нього помер батько. І він змушений був переносити похорон для того, щоб встигнути на допит.
І те, що там Генпрокуратура в останній момент цей допит відмінила, нічого вже не змінює, тому що в голові людей закарбується саме це. Його настільки ненавидять, що не дають йому навіть нормально поховати батька. І ця справа об'єднає навколо Порошенко навіть тих, хто був різко проти нього. Адже, вибачте, але намагатися переслідувати його за заявою сектантів, за те, чого прагнули всі адекватні українці вже кілька століть, ну, це, знаєте, треба мати якусь таку ювелірну точність бегемота в посудній лавці. А найсмішніше, що як би там не було, що б там зараз не вирішив суд, все одно цю ситуацію піарно і політично виграє Порошенко. Якщо його таки не зможуть посадити, то тоді він буде говорити про імпотентність влади Зеленського і навпаки свою потугу. І не посадять же, бо навіть якщо до нього буде застосована міра запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, по тій статті, які йому інкримінують, має бути обов'язково застава. Ну, я думаю, ні в кого нема сумнівів, що пан Порошенко має гроші цю заставу заплатити. Мало того, якщо його спробують закрити, то він отримає звання мученик режиму, а у нас таких, як ви знаєте, найбільше люблять. І це буде фактично рестарт його політичної кар'єри. Я вже не кажу, що взагалі сама спроба посадити Порошенка от по цій справі – це пряма дорога шляхом Януковича до Ростова, пане Зеленський. І вже немає значення, що за великим рахунком всю цю прокурорсько-суддівську мафію, яка зараз і доганяє Порошенка, сам же Порошенко дбайливо протягом 5 років і зберіг. Ну, для свого використання. Він же не знав, що він потім раптом перестане бути президентом. Але потяг для вас пішов, пане Зеленський. Ви програли. Адже Лайтвата з усиллями медведчуківських помийок, які ви, до речі, обіцяли закрити, вже точно впевнилась, що Зеленський – це Порошенко 2. І навіть якщо ви зараз посадите реального Порошенка, вони вже свою думку точно не змінять і до вашого електорату не повернуться. Люди з ідентичністю Олів'є, ну от ви ж про це говорили, пане Зеленський, в своєму новорічному зверненні, так от вони зараз взагалі не про це. Вони зараз не можуть зрозуміти, що якось так вийшло, що весна пройшла, але нічого, окрім втрати бабла і роботи через гібридний карантин, їм не принесла. Тому аргумент «А що ваш Порошенко лучше?» вже не працює. Ну, а та частина проукраїнської аудиторії, яка рік тому голосувала не за вас, пане Зеленський, а проти Порошенка, вже остаточно впевнилася, що все, що зараз ми споглядаємо, це аж ніяк не встановлення справедливості, а тупий лічняк, зведення особистих рахунків, ну і намагання вирішити свої політичні проблеми за рахунок фактично юридичного безпреділу. Та ще й з присмаком розправи над українською ідентичністю, адже, вибачте, Томос – це важлива історія. Тим більше, що паралельно із справою Порошенка йдуть і інші спроби розправ. Наприклад, справа Антоненка, Кузьменка, Дугарь, де абсолютно невинних людей намагаються притягти до відповідальності за нібито вбивство Шеремета. Це, звичайно, і справа Сергія Стерненка, і багато інших. І все це виглядає так, ніби ви, пане Зеленський, віддаєте країну ригам. А у своїй спробі посадити Порошенка ви готові робити все, що завгодно? Чи не так? Не факт, що є час зрозуміти, що кожен удар по Порошенку зараз – це вже смертний вирок для вас, пане Зеленський. Ну, в політичному сенсі. Кожен удар по 5-му президенту від 6-го президента тільки посилюватиме зараз 5-го. Кожне нове неоковирне творіння похмурого юридичного ідіотизму імені Венедиктової Портнова будуть призводити до прямо протилежного результату. Замість зростання рейтингу у вас, пане Зеленський, зростання його у вашого конкурента. От що значить втратити час у золотий вік турборежиму. А всього-то треба було займатися реформами. І тоді про Порошенка всі давно би вже забули. Навіть ви сам, пане Зеленський. І не треба було б робити судомних спроб вирішити свої проблеми за рахунок іншого. Ну і відвертого ідіотизму, що межує із державною зрадою. Мене звуть Богдан Буткевич. Це був проект «Без цензури» на порталі Censor.net. Не забудьте підтримати нас лайком, залишіть свій коментар і обов'язково натисніть дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові відео. І не забувайте, нічого особистого, тільки факти.